Проросійсько налаштовані бойовики з початку доби 20 разів відкривали вогонь по позиціях сил АТО. Опорні пункти українських воїнів в Опитному, Пісках та на шахті Бутівка були обстріляні зі стрілецької зброї та протитанкових гранатометів. З аналогічної зброї бойовики тричі відкривали вогонь по Мар'їнці. У наших укріпленнях в Луганському противник вів вогонь з великокаліберного кулемету. В районі тимчасово окупованої Горлівки окупанти застосували по позиціям сил АТО в Новгородському та Верхньоторецькому гранатомети. Окрім цього, по наших опорних пунктах в Майорську ворог вів вогонь з зенітної установки, а в Зайцевому – з міномету. На Маріупольському напрямку українські укріплення неподалік населеного пункту Павлопіль терористи обстріляли з гранатометів, а в Широкиному працював ворожий снайпер.